Gut. Відбудовано на основі археологічних досліджень у 2008 році. Всі об'єкти, які ви бачите на даній території, знаходяться на своїх історичних місцях, але відбудовані вже за історичними джерелами та аналогіями. Оборонна стіна, точніше її фрагмент, так як в історичні часи вона була по всьому периметру цієї території, будована з дерева, з дубу. Покривельний матеріал на всіх будівлях нашого комплексу також дерев'яний. Зветься ця дерев'яна черепиця гонтом, виготовляють її переважно зі смереки або ж із осини. Ну і звичайно ж, якщо цитадель найбільш укріплена ділянка, предназначена однобанна з двозаломним верхом, висота до хреста 21 метр. Запрошую вас. Дівча, значить, хреститься треба. Повстання. Але щоб іти в бій, потрібна зброя. Як писав польський шляхтич, чим селянин бив худобу, з тим ішов у бій. Тобто з такими сільськогосподарською зброєю, такою як бойові сокири, бойові вила, бойовий бич. Ватажкам повстання поляки відрубали голови, вішала в центрі міста, щоб інші не намагалися повторити. Розпалення.